глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Х-101 – найновіша крилата ракета, яка знаходиться на озброєнні УРФ. Аналіз уламків однієї зі збитої крилатої ракети Х-101, якими сьогодні рашисти вчергово обстріляли Україну, показав, що вона була зроблена у другому кварталі 2022 року. Про це Defense Express стало відомо з власних джерел. Загалом 22 жовтня ворог випустив 36 ракет, більшість з яких було збито. Зокрема, відповідно до повідомлення командування повітряних сил, під час однієї з хвиль нападу о 7 ранку рашисти запустили 17 крилатих ракет типу Х-101 та Х-555 та ще 16 калібрів морського базування. З них вдалося збити 18. Також у мережі вже достатньо фото з уламками збитих крилатих ракет. Але яка саме з них відносить до свіжого випуску, невідомо. Водночас інформація про те, що РФ почала використовувати Х-101, які були виготовлені вже після введення санкцій, має два аспекти. Добрий полягає у тому, що використання настільки свіжих ракет говорить про реальне вичерпання запасів, і вони одразу з заводу фактично йдуть у війська. Поганий. РФ продовжувало виробництво Х-101 у квітні-червні. Але треба розуміти, що підсанкційні компоненти цілком могли бути закуплені заздалегідь. Нагадаємо, що за інформацією від міністра оборони України Олексія Резнікова, у РФ станом на 12 жовтня залишилось 213 крилатих ракет Х-101 та Х-555 з 444 одиниць, наявних на 23 лютого. Нагадаємо, що Х-101 – найновіша крилата ракета, яка запускається з ракетоносіїв Ту-160 та Ту-95МС. Її розробку було завершено у 2013 році. Її особливістю є велика дальність польоту, заявлена про 7 тисяч кілометрів, а також використання технології малопомітності, що робить її доволі важкою для перехоплення. Водночас Х-101 базується на Х-555, яка своєю чергою на радянській Х-55, яка була прийнята на озброєння у 1983 році. Тим часом НАТО організувало постійний огляд повітряного простору та акваторії поблизу України на понад 800 кілометрів завдяки літакам «Авакс». І не приховує, що вся ця інформація передається у режимі онлайн до ЗСУ. Канадські журналісти з CBC отримали дійсно унікальну можливість та потрапили на борт одного з літаків «Авакс E3 Sentry», які регулярно здійснюють польоти поблизу з кордонами України та дозволяють виявляти об'єкти на дальності у сотні кілометрів. На кадри потрапили вкрай цікаві деталі, а самі оператори та пілоти «Авакс» розповіли, як вони допомагають повітряним силам України. Самі літаки здійснюють виліти з Німеччини і проводять місії протягом 12 годин мінімум, під час яких наближається до кордону з Україною чи Білоруссю налічені кілометри. Зокрема, на відео потрапив монітор з польотним завданням E3 Sentry, на якому видно район патрулювання. Ці райони цілком збігаються з наявними треками польотів від Flight Radar 24 та знаходяться на списку кордонів Польщі. Та знаходяться на стику кордонів Польщі, Білорусі та України. Додамо, що паралельно АВАКС може здійснювати польоти у небі Румунії. Дальність виявлення цілей у небі ж Польщі цілком демонструє наступний кадр з відео. На ньому, щоправда, не українське небо, а район Балтійського моря та російський Калінінград. І в цьому випадку дальність польоту E3 Sentry повітряних та надводних цілей становить як мінімум 800 кілометрів. До речі, точні показники цього параметру є секретними. Офіційно повідомлялось лише про дальність понад 500 кілометрів. Також ніхто не приховує той факт, що АВАКС, який прямо приписаний до НАТО як організації, працює в інтересах України і передає дані відносно літаків, ракет, БПЛА та кораблів безпосередньо до ЗСУ у режимі реального часу. Більше того, апаратура E3 Sentry дозволяє вести радіотехнічну розвідку, фіксувати та локалізовувати російські РЛС. Поза камерою деякі оператори описують, як спостерігали, як російські радари зникають після ураження ракетами, які були випущені з українських літаків, а також заздалегідь бачили та надавали інформацію відносно раннього виявлення російських бомбардувальників та крилатих ракет, які відстежували російські військові кораблі у морі, йдеться в сюжеті. Більше того, одна з операторів АВАКС розповіла, як українські літаки ганяють російські винищувачі. Це було гарно, це було круто. Вони дають відсіч і захищають країну, яку люблять і відтісняють росіян, розповіла на камеру старший сержант повітряних сил США Аліса. Зазначається, що такі польоти є регулярними і забезпечують постійний огляд повітряного простору України. І поки один АВАКС завершує свою роботу, інший вже виходить у район патрулювання. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.